Греція, першою з країн Євросоюзу, опинилася над фінансовою прірвою. Все через 300 мільярдів євро зовнішнього боргу. Щойно тамтешній уряд на початку березня оголосив, яким чином збирається долати проблеми. По всій країні розпочалися багатотисячні, ледь не щоденні страйки. А сьогодні неподалік головної площі вибухнула бомба. В Афінах працює Олександр Моторний. Саша, вітає. Хто, кого і за що прагнув підірвати? Саморобний вибуховий пристрій спрацював сьогодні близько 9 ранку у штаб-квартирі праворадикальної грецької партії Хірі Агві або Золота Зоря. Буквально повністю був зруйнований офіс політичної сили. Вибуховою хвилею повибивало шибки у прилеглих будинках. Проте, на щастя, з людей ніхто не постраждав. Профспілкові лідери кажуть, що сьогоднішній ранковий теракт не має нічого дотичного до акцій протесту, які тривають тут у Греції вже кілька днів поспіль. З іншої сторони, правоохоронці кажуть, що й донині ніхто не взяв на себе відповідальність за ранкову диверсію. Наталя. Саша, а що, власне, не подобається мітингувальникам? Заради чого напередодні туристичного сезону в Приморській державі такі пристрасті? Знаєте, тут до певної міри можна проводити аналогії з Україною. Не цікаве і добре відомо пересічному українцеві словосполучення «урядові непопулярні кроки» – причина народного невдоволення тут, у Греції. Величезний зовнішній борг і бюджетна дірка у 13%, що майже у 4 рази перевищує ліміт, дозволений у Єврозоні, спонукало тутешній уряд йти на непопулярні кроки і різати заробітки та витягати збільшенням податків додаткові кошти з людей. Влада пішла найпростішим шляхом. Нам збільшують податки і ріжуть зароблені кошти. У нас хочуть забрати третину заробленого та ще й збільшують на 2% податок на прибутки. Натомість не чіпають боргів великих установ. Поки найгарячішою була позаминула ніч, мітингувальники почали шпурляти каміння у вітрини магазинів, підпалювати сміттєві баки. Поліції довелося застосовувати спеціальні заходи, а саме шумові гранати та сльозогінний газ. З іншої сторони, напередодні прем'єр-міністр Греції побував у Брюсселі і спілкувався з керівництвом Європейського Союзу. Нагадаю, кілька лідерів провідних європейських країн, насамперед канцлер Німеччини, висловилися категорично проти надання фінансової допомоги Греції. Натомість озвучені прем'єр-міністром Греції плани тутешнього уряду депутати Європарламенту зустріли оплесками. Ми просили допомоги в Міжнародного валютного фонду, але я віддаю перевагу європейському рішенню. Європа мусить показати світові, що може діяти спільно. Нам потрібні не гроші, нам потрібен інструмент виходу з кризи. І що цікаво, профспілки не вимагають змінювати особистостей у владі, бо кажуть, усі однакові, а прагнуть, щоб діючий уряд дослухався до вимог людей. Наталі. Спасибі, Саша. Олександр Моторний з Греції. Греки засиділися в кризі і дедалі частіше вдаються до страйків.